Це плотва. Вон, подивися. 6, 7, 8, ти це сюди, а що там робилося? Зателефонували знайомі, розповідає голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван. Розповіли, що в озері на вулиці Івана Полюя, колишня Хотовицького, кропи до гори пузом плавають. Зранку тут був сікий запах каналізаційних стоків. Якщо ви глянете отам, що риба дохла, то це вже вона після цього подохла. А це все озеро було, як то кажуть, майже чорне від того, що риба під верхом. І хапала повітря. Ну, штук 15 коропів від 1,5 до 2,5 кілограма. Це пішли каналізаційні стоки, побутові каналізаційні стоки з того верхнього масіву, з вулиці Інститутська. За словами Віктора Карвана, скид нечисто стався з каналізаційного колодязю на вулиці Інститутській. Там каналізаційна насосна станція стоїть. Тут спеціально влаштована труба. Якщо там забивається, то вся ця гадость тече, вон, подивіться, труба, вон, в той бік, вон, така от проложена труба, і в той потічок, який поступає туди в озеро. Труба, каже Віктор Карван, діаметром 300 міліметрів. Вчора отако десь наполовину було заповнено оцей потічок, вон, видно, де ще вода була, і текла туди в озеро. Каналізація, побутова каналізація, вон, звідти. Віктор Карван розповідає, викликав поліцію і екологічну інспекцію. Екоінспекція нараховує завдані збитки, говорить начальниця відділу відомства Наталія Сологуб. Сталася масова загибель риби. Представник інспекції був в складі комісії, яка обстежувала по даному факту ставок. Матеріали для встановлення винних осіб і притягнення до відповідальності будуть передані інспекцією до управління поліції. До поліції надійшло повідомлення про забруднення нечистотами ставка у місті Хмельницькому по вулиці Хотовицького. Дане повідомлення зареєстровано в єдиному обліку заяв і подій про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням обставин та проводять перевірку, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. За словами начальника каналізаційних мереж комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Євгена Савченко, забіг каналізаційної мережі ліквідували за 10 хвилин. Поступила заявка на диспетчерську службу, що трапився забій. Забій – це забій каналізаційної мережі десь по лінії. Зразу я терміново відправив туди людей. І бригада аварійна почала виконувати цей забій. Простими словами, чистити лінію. І самопливний колектор почав працювати в своєму нормальному режимі. Євген Савченко каже, викид каналізаційних стоків стався через несанкціоновану трубу. Там на колодязі була відведена труба. Ця труба, я передивився по схемах, їздив, розбирався, подивився. Ця труба в нас не нанесена, ну, немає цієї труби, яка відведена там потічок. Несанкціоновану трубу планують прибрати, говорить Євген Савченко. Несанкціоновану цією трубою я планую зробити так. Поставлю туди техніку, ще за колодцем розкопаю і обріжу її там. Це, як кажуть, якщо навіть хтось там буде залазити в той колодязь, захоче знову розтампонувати, щоб не там повторилися ці випадки, то ця труба буде за колодцем повністю відрізана. За словами держінспектора Хмельницького рибоохоронного патруля Володимира Басуна, було зафіксовано загибель 72 рибин. Протяжність каналізаційних мереж міста, каже Євген Савченко, 395 кілометрів. Зношеність труб складає 65%. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.